Українці випробували машину розмінування МВ-4, яку зібрали на вітчизняному підприємстві. Про це повідомила заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості Анна Гвоздяр. Також вона опублікувала зображення та відео цієї роботизованої гусеничної спеціалізованої машини. За словами посадовиці, цю машину повністю зібрали в Україні фахівці A3Tech, Україна, за технологією хорватської компанії Deokaih. Зображення та фото, які ви бачите, це випробування розмінувальної машини Deokaih MV-4. Її повністю склали в Україні ТОВ A3Tech за технологією та співпрацею з хорватською фірмою Deokaih Україна, написала Гвоздяр у своєму Facebook. Заступниця міністра розповіла, що це роботизована машина для гуманітарного розмінування, керована здалеку. Оператор у безпеці, зв'язок до 1.5 кілометрів. Вона працює на будь-яких типах ґрунтів і нейтралізує протипіхотні міни всіх видів до 650 грам у тротиловому еквіваленті, зауважила Анна Гвоздяр. За її словами, під час випробувань у полевих умовах провели вибухові тести, і машина витримала 5 підривів. Тепер виробник очікує сертифікацію, і після цього машини, які вже укладені в контракт, розпочнуть роботу з розмінування. Гвоздяр повідомила, що українські фахівці вже розробляють спеціалізовану техніку, яка максимально пристосована до наших умов. При цьому Україна також має залучати до спільного виробництва партнерів з досвідом у цій сфері. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!